Вітаю сердечно, це FreeStudio 21.com. Продовжуємо тему неозначеного артикля, а також слова «some» – таємниче слово, яке іноді з'являється перед іменниками, і іноді досить важко взагалі зрозуміти, для чого воно існує. Отже, візьмемо приклади. Перший приклад елементарно. I have a cup. У мене є чашка. Про чашку згадується вперше, це узагальнення, нічого про неї не зрозуміло і невідомо, то перед нею є артикль «е». Чому ми маємо право поставити артикль «е»? Ну, тому що чашка в нас одна, і це злічуваний іменник. Це дуже важливо. Тепер дивимося друге речення. «I have milk in my cup». «Я маю молоко в моїй чашці». Невідомо, чи це та сама чашка, про яку йшлося в першому реченні, може якась друга чашка, хто його знає, контексту немає. А от перед «milk» ми нічого не ставимо. А чому? Чому ми не можемо сюди «е» поставити? Ну, тому що в нас іменник не злічуваний. Молоко не можна порахувати. Можна порахувати літри молока, можна порахувати пакети молока, можна порахувати відра з молоком, але ніяк не саме молоко. Тому перед такими іменниками артикль «е» стояти не може, бо ми пам'ятаємо, що артикль «е» показує один. Це практично аналог слова «one». Що робити? Можна залишити отак, як є, і нічого не ставити, і це буде правильно. Але можна поставити ось таке слово «some» і отримати «I have some milk in my cup». Це можна перекласти «я маю трохи молока в моїй чашці». Ну, нібито ми його перекладаємо, це сам. Але можна і ігнорувати, і сказати «я маю молоко в чашці», і яка різниця, трохи, не трохи, деяка кількість, чи що, ну, невідомо скільки. Тобто сам – це, згрубша, такий аналог артикля «е» перед незлічуваними іменниками. В принципі, незлічувані іменники спокійно можуть без цього сам існувати. Але, тим не менше, можна перед ними його і вживати. Чи завжди вживання «е» і «сам» співпадає? Якщо ми всі іменники розділимо на дві категорії, і одні в нас будуть злічувані, тобто «countable», а друга колонка в нас будуть, відповідно, не злічувані, «uncountable», і побачимо, чи все зі всім співпадає. Узагальнення, коли там в нас щось вперше вживається і так далі, то тоді ми, звичайно, вживаємо артикль «е» або «n», а з незлічуваними іменниками ми можемо взагалі нічого не ставити, або поставити слово «some». І неважливо, вперше ми зустрічаємо це слово чи не вперше. Ми можемо одразу поставити «some», ми можемо пізніше поставити «some». «An egg is smaller than an apple». Ми згадуємо вперше, ми згадуємо в загальному, нічого не відомо, ну, просто твердження таке. Власне, для цього артикль «е» існує. Якщо ми те саме, ну, наскільки це можливо, переговоримо з «uncountable» або з незлічуваними іменниками, у нас буде щось приблизно таке. «I see water in a bottle». Я бачу воду в пляшці. Ось вода, вона незлічувана, перед нею нічого немає. «Bottle» – злічуване, пляшка одна, тому перед нею є артикль «е». Чи можу я те саме речення сказати так? «I see» і поставити тут «some water in a bottle». Ну, тобто все те саме, тільки на одне слово стало більше. Я можу сказати, я бачу якусь воду в пляшці, я можу сказати, я бачу трохи води у пляшці, а можу просто сказати, я бачу воду у пляшці, без різниці. Це як мені вже хочеться. Тобто ми тут бачимо, що в принципі сам виконує роль артикля «е» перед незлічуваними іменниками. Далі другий момент. І артикль «е», і сам можуть вживатися після дієслів. А саме, після «be», а ми пам'ятаємо, що «be» це насправді is, are, am, was, were, там ще в минулому часі. Ну, таке вже. Далі, have. Коли в нас have, показує, що ми щось маємо, нам щось належить. Іноді він з got може вживатися, іноді без got він вживається. Це, по суті, одне і те саме. І ще в нас може бути така штука, як there is, яка дослівно взагалі не перекладається. Можна сказати, що це різновид структури з дієсловом «бути». Можна виділяти це в окрему структуру, це вже кому більше як подобається. Власне, тут ми маємо все абсолютно те саме. Тут теж буде артикль «е» або «н». А от з незлічуваними краще поставити «сам» і не залишати порожнє місце. Рекомендується щось ставити в таких випадках. Чому? Ну, коли говоримо, що я маю щось, то я, напевно, маю його, ну, у якійсь кількості. Ну, і візьмемо класичний приклад. «I am a
Student, я студент. I have, або I have got, кому що подобається більше. A car, або there is a car in my backyard. Все те, що ми очікуємо. Після дієслова бути в нас стоїть артикль «е», після «have got» у нас стоїть артикль «е», після «there is» у нас стоїть артикль «е». Всюди злічувані іменники, все просто. Тепер дивимося, що буде, якщо буде «some». Ну, знову ж таки, ситуація трохи очікувана. «There is some juice in the cup» или «in my cup» напишемо так, не будемо ускладнювати. Хоча «з» теж могло бути. Або «I have some water in a bottle». Ну, от щось таке. Тобто все дуже очевидно. Ось у нас сам, ось у нас juice, ось у нас сам, ось у нас water. Ось так воно працює. Тобто все дуже просто, все дуже очікувано. І на цьому можна було би зупинитися. Єдина проблема, якщо ми подивимося на всі ці приклади, ми бачимо, що у нас є речі, які, ну, ми хоча б можемо якось помацати. Вода, сік, там ще щось може бути. А що буде, якщо в нас буде любов, страх, пристрасть, якраз, якась, успіх або що? Тобто це теж незлічувані іменники, але вони дуже абстрактні. І чи можемо ми там сам поставити? Ні. В таких випадках сам краще не ставити. Тому виділимо окремим пунктом абстрактні іменники, абстрактні речі. І тут треба розуміти, що з абстрактними речами артикль «е» взагалі не стоїть ніколи. Ніяк. В жодному разі, навіть приблизно його не буде. Чому не можна поставити? Ну, тому що абстрактні речі не можна порахувати. Любов не можна порахувати, щастя не можна порахувати. І тут виникає питання, ну добре, їх не можна порахувати, але сам можна поставити? Ні, теж не можна. Тобто в другій колонці теж буде порожнеча. Більш того, якщо ми навіть будемо намагатись всунути якийсь сам перед абстрактними речами, у нас буде получатися трошки специфічне речення. Ми цим покажемо, що ну якесь таке, щось таке, от такий буде відтінок. Тобто, ну зовсім не те, що нам потрібно. Тобто я можу сказати таке «I wish you happiness». Я бажаю вам щастя. Щастя не можна порахувати, більш того, це дуже абстрактне поняття, ми його не бачимо. Тому ясне діло, ніяких сам тут не буде. Отже, якщо ми подивимося на цю табличку в загальному, так, зверху, ми побачимо якусь таку певну закономірність. Ну, якщо не рахувати артикль «е», з ним все зрозуміло, то сам виходить навіть цікавіше, ніж з артиклем «е», тому що сам вживається, звичайно, з незлічуваними іменниками, це ясно, але не зі всіма. І поки в нас іменники більш-менш такі, що їх можна, ну, як помацати руками, або принаймні якось відчути на дотик, все окей. З ними може бути сам, може не бути, може бути, це вже як кому більше подобається. Але як тільки в нас починаються іменники, які дуже абстрактні, тобто це просто поняття, ідеї, думки, щось от таке, тоді, сорі, сам не працює, його небажано, вкрай небажано ставити, і доводиться обходитися без нього, от просто голий іменник стоїть без нічого. Тобто тут можна отак підвести риску і сказати, що сам буває з матеріалами, продуктами, речовинами. Тобто зі всім тим, що можна якось виміряти. Власне, тому сам іноді перекладають як трохи або деяка кількість. Те, що є в деякій кількості, те можна якось виміряти. В нас може бути сам energy. Енергію ж можна виміряти, правда? Можна. У нас може бути сам money. В англійській мові money – необчислюваний іменник. Як би це дивно не виглядало. Чому? Тому що гроші мають одиниці вимірювання. Це, власне, грошові одиниці. Долари, євро і так далі – це все одиниці вимірювання грошей. Може бути сам food. Трохи їжі. Їжу теж можна виміряти. Кілограмами, пакетами, мішками, якось іще там. Може бути сам whisky. Віскі можна виміряти літрами, грамами, міліграмами, пляшками і так далі, і так далі. А от уже сам лав бути не може. Може бути my love, щось таке, але сам лав точно ми ніде не зустрінемо. Не може бути сам happiness, деяка кількість щастя. Щастя або є, або немає, його не може бути деяка кількість.
ні журбу, ні там що-небудь, ні відчай не можна виміряти. Тому те, що не можна виміряти, з тим сам і не ставиться. От така логіка. І на цьому можна було би завершити, але тут є ще одна невеличка хитрість, яка, ну так, не кидається в очі на перший погляд, але тим не менше, якщо замислитися, приміром, може бути таке. У мене може бути water, вода, і вона, звичайно, не злічувана, перед нею може бути сам, може не бути сам, таке. Ну, поставимо, нехай буде сам water. Але, якщо у мене буде таке, a bottle, пляшка, пляшка обчислювана, одна пляшка, друга, третя і так далі. А далі ми ставимо off, а далі ми ставимо water. І в нас виходить пляшка води. І нібито, виходить, вода, воду вже можна і порахувати. Це такий трюк, по великому рахунку, це те саме, якби ми сказали a liter of water, літр води. Ну, тобто ми просто беремо і ставимо якусь одиницю вимірювання. І коли ми ставимо одиницю вимірювання, у нас наші незлічувані іменники, принаймні ті з них, які є речовинами, матеріалами чи продуктами, вони можуть бути злічуваними. Чи, приміром, таке. A cubic meter, кубічний метр of air. Кубічний метр повітря. Повітря не можна порахувати, але це речовина. Тому повітря вимірюється в кубічних метрах. І от, будь ласка, у нас уже артикль «е» буде стояти тоді. Він стоїть не перед повітрям, він стоїть перед кубічним метром. Він сюди відноситься. Так само, як «е» відноситься до «bottle», а не до «water». Але «bottle» в свою чергу через «off» відноситься до «water». І так само «cubic meter» через «off» відноситься до air. От така може бути хитрість. І на цьому можна поставити крапку. Скріншот всього цього буде за посиланням в описі відео. Далі буде. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.